В п'ятницю 27 березня новомосковців сколихнула наступна новина. В маршрутних таксі міста з'явилися повідомлення про те, що з 28 березня буде припинено рух міських рейсових автобусів. Така заява мала певне підґрунтя, адже через введений в країні карантин та заборону перевозити одночасно більше 10 осіб в салоні, компанії-перевізники зазнали великих збитків. Перевозчики возят ограниченное количество людей, и в одно время у них действительно возникла проблема с финансированием. Поэтому они повесили такое объявление о том, что в будние дни они хотели возить, как и положено, там, по 10 человек или по половина сидящих мест в автобусе, как кабине. Это говорит. А на выходных, в субботу-воскресенье, они думали приостанавливаться и не возить людей. На сьогоднішній день відомо, що з перевізниками вже вкотре було досягнуто певних домовленостей, тож міські рейсові маршрути відмінятися не будуть. Искали разные варианты финансирования. Как вы знаете, из бюджета мы оплачиваем перевозчикам компенсацию льготного проезда. Это те 2 бесплатных рейса в день, какие были. Это те 3 гривны, которые платили за труда за свой проезд. Поэтому нашли такое взаимопонимание. Им оплатили в полном объеме компенсацию этого льготного проезда. И они согласились, что это покроет немножко их расходы и в дальнейшем не будут останавливаться, а возить каждый день пассажира на Московском. Нагадаємо, в одному рейсовому автобусі чи маршрутному таксі наразі можна перевозити таку кількість пасажирів, яка одночасно не перевищує половини кількості місць для сидіння, за умови перевезення цих людей у засобах індивідуального захисту. А тому велике прохання до громадян. Якщо ви користуєтеся міським транспортом для того, щоб потрапити на роботу, нема питань. Але якщо їдете по власних справах, користуйтеся велосипедом, власним авто чи таксі. Не займайте місце людини, яка має їхати на роботу. І зрозумійте нарешті, що карантин – це не канікули.